Он будинків огладних, сувора чітка панорама. Не коробки безликі якісь недолугі, о ні. Тут у кожному зваба, якась особлива принада. Оксамитовий килим обняв монументи міцні. Бо тут все моє, в поліським зеленкраї. Моя ріка, до крапельки, до дна. Ліси, що небо на плечах тримають, густих туманів срібна пелена, рушник лугів, озер, тремтлива просень, ледь чутний таємничий шум боліт, громи і тиші, курделиці і роси, і кожна вулиця рідної землі. У день великого християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці рівняни відзначають день двох старовинних вулиць – Петра Могили та Миколая Коперніка. Святкування відбувається вперше, але, як сподіваються організатори, стане щорічною хорошою традицією. До організації дійства долучився Рівненський пивзавод, який безпосередньо відноситься до святкування, адже є однією із найстаріших будівель не тільки вулиці Коперніка, а й Рівного. Останнім часом дуже великий якийсь попит у мешканців Рівного і в інших містах само знати свою історію. Ось раніше історію давали і її вивчали, а тепер хочеться вивчити самим, знати досконало від таких джерел. І в Рівному вже ми вдвічі проводимо свято вулиці Поштової. І, мабуть, інші вулиці подумали, чому не ми. Але повинен бути ініціатор, правда? Або мешканець, або підприємство, яке там знаходиться. І наразі підприємство Рівень, наш пивзавод рівненський, і стали такими ініціаторами. Хоч нині на цих вулицях розміщені чисельні організації і установи, учбові заклади та кав'ярні, але у пам'яті старожилів ці вулиці назавжди уособлюватимуть радість дитинства та грітимуть спогадами. Це були роки, коли ще не було таких високих парканів, відеокамер. Жителі спілкувалися між собою, збиралися, як кажуть, на вечорниці, влаштовували різні свята, пекли гарні тістечка і пригощали майже всю вулицю. А в квартирі Замарацьких ми завжди в 60-ті роки, в них був телевізор, і ми дивилися всі передачі і всі фільми. Привітати мешканців вулиць прийшли політичні діячі, рівненські артисти, фольклорні гурти і народні умільці. Впевнені, що такі святкування потрібні, адже допомагають дізнаватися більше про історію рідного міста. Такі свята дають поштовх до того, щоб люди вийшли з своїх домівок і сказали, а в мене вдома є сімейний архів, а в мене вдома є фотографія, там мої пра-пра, а вони і так далі. Тобто історію треба писати від кожної сім'ї, від кожної родини, від кожної домівки. От таке переслідування, така ціль, власне, краєзнавців Рівного. Марина Гречка, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.